Нові сервісні центри МВС створені на заміну міжрайонним реєстраційним екзаменаційним відділом, які ми звикли називати як МРЕВ. Які послуги надають ці сервісні центри? Взагалі, про що йде мова? Зараз будемо розбиратися з нашим гостем. До нас завітав Руслан Мірошніченко, головний спеціаліст, експерт регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області. Доброго ранку, дякую, що знайшли час. Давайте розставимо крапочки над «і», щоб нашим глядачам було зрозуміло, про що йде мова. Перше питання, поясніть коротко, які самі послуги надаються населенню в сервісних центрах МВС? Про що взагалі йде мова? Ну, мешканці та гості Миколаївської області мають можливість отримати адміністративні послуги, які надають сервісні центри в місті Миколаєві, Вознесенську, Первомайську, Новій Одесі та в Новому Бузі. Тобто 5 поки що? Так, на даний час працює 5 сервісних центрів. Раніше їх було більше, але коли після проведення реорганізації їх кількість зменшилась на даний час. В даних сервісних центрах громадяни можуть отримати адміністративні послуги незалежно від свого місця проживання або реєстрації транспортного засобу. Тобто особа може приїхати навіть з іншої області, там, де їй буде зручно провести ці реєстраційні праці, ну, дії, туди вона може звернутися до будь-якого адміністративного центру нашого. Які послуги? Послуги, значить, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача, обмін посвідчення водія, видача міжнародних водійських посвідчень, видача дозволів на перевезення небезпечних вантажів на транспортні засоби, а також оформлення та видача дозволів на встановлення маячків синього та жовтого кольорів. Зрозуміло. Як відомо, з березня цього року створені ще так звані мобільні, по всій державі запровадження робота мобільних сервісів. Будь ласка, розкажіть, які послуги можна отримати ось в цих мобільних сервісах? Ну, мобільний сервісний центр – це сервісний центр, який облаштований на базі автомобіля, укомплектований сучасною новітньою технікою. Ці пересувні центри будуть виїжджати по різним місцям області, надавати послуги. Зокрема, тобто не в тих 5, про які йшла мова, а будуть іще в більш різні куточки, так? Зокрема, у зв'язку з тим, що відбулася реорганізація, і була зменшена кількість центрів, скорочена, наприклад, та ж Снігурівка, Нечаяне. Тобто громадяни, внаслідок цього виникли певні невдобства, скажімо так, тому якщо собі, щоб переєструвати транспортний засіб, потрібно їхати з міста Очаків, Миколаїв. Ну, це... Там, наприклад, Кривий Ріг, куди їм їхати? Тому дані мобільні сервісні центри будуть надавати послуги, виїжджаючи на місця. Зокрема, безпосередньо реєстрація-перереєстрація транспортних засобів, видача міжнародних посвідчень водія, видача дублікатів посвідчення водія. Ну, щоб просто хотілося б роз'яснити телеглядачам, що вони не путали. Видача безпосередньо посвідчень водія в сервісних центрах мобільних не буде здійснюватись. Буде, ось таке уточнення, зверніть увагу, будь ласка. Так, буде видаватись, буде боротись лише заміна при втраті або при пошкодженні, або якщо особа має старого зразка, наприклад, посвідчення водія, тому вона може в нас отримати. Також будуть в сервісних центрах прийматися запити на отримання довідок про несудимість. Я зрозуміла. Я хочу зазначити, що на наших екранах буду просити режисерів показати номера телефонів, з якими ви можете звертатися з вашими запитаннями, якщо щось не зрозуміло, і сайт так само, де ви отримаєте відповіді на запитання. Ми крокуємо далі. Ось давайте змоделюємо ситуацію. Мешканець віддаленого населеного пункту хоче звернутися за якоюсь послугою. Що він має для цього зробити? От які його кроки? Для цього йому необхідно звернутись до органів місцевого самоврядування, селищних, сільських, районних органів самоврядування з запитом про те, що вона хоче отримати певні послуги адміністративні. Після цього голови цих селищних рад збирають запити і звертаються до регіонального сервісного центру з проханням забезпечити виїзд мобільного сервісного центру до того чи іншого населеного пункту. І в подальшому вони визначаються, де саме буде розташований мобільний сервісний центр і які необхідно надати послуги громадянам. Давайте, щоб ще стало більш зрозуміло, у нас є коротесеньке відео з приводу роботи саме цих сервісних мобільних центрів. Давайте його подивимось, а потім продовжимо нашу розмову з гостем. Thank you.
Таке узагальнюючи відео, Руслан Григорович, у мене от виникло таке питання. На сьогодні органи виконавчої влади уклали якісь договори про співпрацю, от, зокрема, з регіональним сервісним центром МВС, чи так, ні? Так, на даний час у нас вже є укладений договір з Воскресенською селищною радою. Угу. На даний час ми чекаємо надходження від них заявки з приводу кількості необхідних послуг, які нам потрібно надати, та також чекаємо, коли буде визначена вже конкретна дата, коли ми зможемо туди виїхати. Угу. Також на цьому тижні ми плануємо укласти ще з трьома селищними радами договори на надання таких послуг. Хотілося б за допомогою вашої передачі звернутися безпосередньо до населення і довести до їхнього відома, що є така послуга, і нею потрібно користуватись. Ми обов'язково завітаємо до кожного населеного пункту і будемо раді надати послуги всім бажаючим. Угу. Тобто давайте підрезумуємо з вами нашу розмову, що тому що дійсно читала, дехто панікує, знаєте, от віддалені населені пункти, як що робити, МРФ зникли, що за сервісні центри. Тепер ми з вами розібралися в цьому. Да? Давайте ще раз нагадаємо, що які послуги можна зробити: реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. Так, так, в мобільному сервісному центрі реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача міжнародних посвідчень водія, отримання запитів. Угу. На отримання довідки про наявність або відсутність судимості, а також обмін посвідчення водія. Угу. Але для всіх цих операцій обов'язково слід мати перелік документів. Ви можете зателефонувати за телефонами або звернутися до сайту саме цієї структури для того, щоб знати, як готуватися, що брати з собою, для того, щоб спокійно, легко отримати ту послугу, яку ви забажаєте. Руслан Григорович, я вам дякую, що завітали, що спробували роз'яснити нашим телеглядачам всі нюанси. Руслан Мірошниченко, головний спеціаліст-експерт регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області, був у нас в гостях. Бажаю вам гарного продовження ранку.